Ювілейна виставка творів художника Ореста Цюбка стартувала у виставковому залі Хуської міської картинної галереї. Митець родом зі Львова і, як сам каже, на Закарпатті довго затримуватися не планував, але життя внесло свої корективи. Так як дружина була з Хуста, я переїхав в Хуст. Ну і, в принципі, чесно кажучи, я не планував, що затримуюсь настільки довго. Але якось життя так закрутилося, розпланувалося, знайшлася робота, почалися виставки, друзі, знайомі, пленери. І фактично я почав вже так дійсно творчо сформувався в Закарпатті. Це не перша персональна виставка художника. Раніше він презентував свої роботи у різних містах Закарпаття і за його межами. Це вже в мене четверта персональна виставка. Перша була на 50 років, теж в Хусті. На 55 років я зробив у Виноградові. Ще одна була в мене, ну це була не ювілейна, просто була виставка у Вінниці. І тепер на 60 років я ще раз, як то кажуть, скористався службовим положенням як директор галереї і відкрив персональну виставку. На експозиції представлено 60 робіт до 60-річчя художника. Дана експозиція вміщує роботи фактично за 5 років, але тут так, вибірково, тому що всі роботи, зрозуміло, я не можу тут розмістити, а такі, що на мій, з мого погляду, більш-менш якісь мають, ну, творче навантаження, якусь, ну, враження несуть, були відібрані. Митець з 2006 року активно бере участь у пленерах та виставках за кордоном, і багато його картин знаходяться далеко за межами нашої країни. На рік буває 3-4 пленери. Фактично, я лише можу коротко порахувати країни, де я був. А відповідно, де я був, там я і залишив роботи. Це починаючи з ближнього зарубіжжя, Словаччина, Угорщина. Потім є в Швеції був пленер, нас цікавий дуже, запросила нас діаспора українська. Так що, фактично, країни Балтії ми всі об'їздили з пленерами. Це Латвія, Литва, Естонія. Цікаві пленери були на бувшій Йогославії, це Македонія, Сербія і Чорногорія. Ну, а крім того, робилися були виставки теж в тих країнах, відповідно, роботи лишаються там. Привітати ювіляра прийшли представники влади, рідні та знайомі. Він є керівником картинної галереї нашої, адже ви чудово розумієте, що кожна культурна столиця, як і хороше місто, повинно мати відповідний культурний такий багаж і культурний фон. Як ви бачите, тут багато є картин різного жанру, різної тематики. І дійсно приємно, що людині 60 років і є що показати. І дійсно картини дуже хорошої тематики. Бачите, в нього є і вже на тему і миру, і на тему перемоги. Хотілося б побажати організатору і, власне, автору даної виставки, щоб наступна його виставка була присвячена вже довгоочікуваній перемозі нашої країни, України над агресором. Виставка триватиме 3 тижні. Двері галереї завжди відкриті для поціновувачів мистецтва.